Вітаю вас, телеглядачі, в ефірі програма «Віч на віч». Карантин став серйозним випробуванням для представників бізнесу. Як обмеження у роботі вплинули на підприємців Хмельниччини? Чи вдалося адаптуватись до роботи у нових умовах? І які позитивні перспективи вони відкрили? Про все це сьогодні поговоримо разом із нашими гостями. Анною Гаврилюк, керівником громадської організації «Центр досліджень та консультацій бізнесу», та Оленою Рудковською, менеджером з питань регіонального розвитку Агенції регіонального розвитку Хмельницької області. Вітаю вас у нашій студії. Вітання. Отже, Анно, Олено, ви тримаєте руку на пульсі життя бізнесу Хмельниччини і спілкуєтеся з підприємцями. І з перших ви знаєте, як карантин, пандемія вплинули на бізнес. З якими проблемами зіштовхнулися, якщо так узагальнити, до яких були не готові взагалі? По напрямку сприяння розвитку бізнесу ми проводимо тренінги, семінари. І, наприклад, в лютому проводився тренінг експорт-аналітика. В червні заплановано семінар «Фінансування для бізнесу». І в рамках саме семінару «Фінансування для бізнесу» ми проводили опитування ділової активності бізнесу Хмельницької області. Чому це важливо? Тому що ми розуміємо, що відбулись зміни, причому докорінні зміни. І ви зрозуміти ділову активність бізнесу є дуже важливим. Тому що всі заходи, які проводяться, вони мають розуміти, от як ви правильно казали, тримати потрібну руку на пульсі. І результати дослідження в нас будуть опубліковані на сторіночці у Фейсбук до 10 червня цього року. І результатом цього дослідження було знаходження або вивчення тих болей, з якими стикається бізнес під час дії пандемії. Основними результатами дослідження можна зазначити такі, що пандемія, спричинена вірусом COVID-19 і пов'язані з нею карантинні заходи, негативно вплинули на більшість опитаних представників підприємств та організацій. І більшість опитаних мають приблизно місячний запас міцності при умові збереження існуючого обсягу карантинних заходів. Хочу зазначити, що дослідження проводилось на початку травня, і, відповідно, результати слід інтерпретувати саме до цього періоду часу. Але саме найголовніше, що переважна частина респондентів – це представники швейного бізнесу. Тому що в нас в опитуванні приймали і представники різних сфер бізнесу, але найбільша сукупність – це представників швейного бізнесу. Тому саме на цю сферу діяльності бізнесу воно і буде розповсюджуватись. І серед основних ознак, що характеризують вплив карантинних заходів на підприємства та організації з фокусом на швейний бізнес Хмельницької області, можна зазначити наступні, що робота компанії, переважна частина компанії зупинилась, і зупинилась вона в зв'язку з тим, що була створена неможливість перевезення персоналу на віддалену роботу. Падіння обороту компанії відбулось в межах від 30 до 50%, це зазначили 31,8% респондентів. Також зменшення попиту на продукцію, складнощі із транспортуванням працівників, так як є своя специфіка роботи, відповідно, створені умови щодо неможливості виконання роботи віддалено. Також переважна частина робітників знаходилась в безкоштовній відпустці, зростання додаткових витрат. Також ми побачили, що відбулись такі ознаки, як брак фінансових ресурсів для виплати заробітних плат та необхідність відправки частини персоналу відпустки, брак фінансових ресурсів для виконання контрактних зобов'язань та сплати податків. Тобто ми розуміємо, що основним напрямком щодо сприяння розвитку бізнесу і пошуку точок його росту, це якраз є і напрямок залучення додаткових інвестицій в розвиток бізнесу. І тому семінар, який ми будемо проводити 11 червня, він якраз буде актуальний, тому що буде показувати, які можуть бути інструменти щодо залучення інвестицій в розвиток бізнесу. Це опитування стало ніби поштовхом, так? Я так розумію, чи основою для цього семінару? Так, воно показало
назвала ті напрямки, які є важливими для розвитку бізнесу. Тому що ми розуміємо, що коли не відбувається опитування, це один із інструментів, виявлення болей, які є важливими для бізнесу. Тобто вони можуть змінюватись в різні періоди часу, вони різні. Але проведення заходів, які враховують такі особливості, вони завжди є успішними. Семінар буде в новому, так, форматі, в онлайн-форматі. Так. Поки що такі в нас реалії. Так. Хто може скористатися такими консультаціями, яким чином, на кого буде він орієнтований? Семінар в нас буде проводитись 11 червня о 2-й половині дня, як ви зазначили, в онлайн-форматі. Основною метою семінару – це є підвищення компетенції малого і середнього підприємництва з пошуку та вибору фінансових інструментів, тобто залучення інвестицій для розвитку бізнесу. Тому що ми розуміємо, що переважна частина опитаних, вони зупинили своє виробництво, і відповідно для запуску виробництва обов'язково потрібно певні фінансові ресурси. Ми будемо розглядати різні напрямки отримання додаткових інвестицій в розвиток бізнесу. По-перше, це напрямок, що стосується державних і місцевих програм підтримки бізнесу. Про це буде говорити моя колега. Потім банківські програми фінансування бізнесу, які існують. І обов'язково поговоримо про грантові програми. І відповідно, в рамках даного заходу залучені професіонали, які дійсно володіють ситуацією і можуть розказати про підводні камені, з якими стикається бізнес при отриманні тих чи інших видів фінансування. Зокрема, буде виступати одним з спікерів буде Катерина Савчук, директорка Агенції регіонального розвитку Хмельницької області. Тема виступу буде стосуватись державних і місцевих програм підтримки бізнесу. Також будуть розглядатись питання щодо залучення банківського фінансування, тобто які є програми в банківському секторі, розгляд умов цих програм, на які строки надаються, які умови кредитування. І, до речі, одне із питань в ході опитування було, чи обізнаний, наскільки обізнаний бізнес і чи залучає кредити по існуючій програмі державного підтримки бізнесу 5-7-9 по кредитуванню. Так от, переважна частина респондентів зазначила, що вони чули про цю програму, але поки що нею не скористались. Тому колеги будуть і говорити про цю програму, і будемо розглядати, які умови отримання кредитів за цією програмою, які банки дотичні. От, ще одним з спікерів в нас буде Олександр Бабій. Він є консультантом з розробки і реалізації програм та донорської координації Офісу розвитку малого і середнього підприємництва при Міністерстві розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. І ми будемо говорити про підводні камені, які виникають при написанні грантових заявок. Цікаво і корисно, тому що іноді здається, що грантову заявку просто написати, а виявляється на практиці далеко не так. Так, тут з вами погоджусь. Пані Олена, долучайтесь, будь ласка, до розмови. Давайте зупинимося на тих моментах, що ж держава і Хмельниччина пропонує бізнесу, яку руку підтримки може простягнути. Так, ну я би ще хотіла повернутися до питання от проблематики, да, з якою стикнувся бізнес в умовах пандемії. І я би хотіла відзначити, що найбільш напевно, постраждалою категорією від цього всього, це стали наші місцеві фермери, сільгоспвиробники. Тому для них, в них фактично зник ринок збуту, та, закрилися агропродовольчі ринки, і ну, це величезна проблема, яку потрібно вирішувати. Ми з цього приводу також якби маємо свою позицію так, і можемо запропонувати варіант виходу з цієї ситуації. У нас є Агенція регіонального розвитку займається вже декілька років проектом, підготовкою проекту, який називається «Продукція сільського двору до міської оселі». І, власне, там ми хочемо, з допомогою цього проекту, ми хочемо створити такий сервіс для комунікації на певній інтернет-платформі, для комунікації виробника і безпосередньо споживача місцевого, і забезпечити логістику, тобто доставку цих товарів безпосередньо
безпосередньо до виробника, до споживача за допомогою електромобілів. Це в нас така є цікава ідея. Екологічна навіть. Так, да. Але ну, це певний процес і потребує він вивчення там ситуації, підготовки ґрунтовної, але ми над цим працюємо. От. Що стосується програм державних і регіональних, то на регіональному рівні також у нас діє регіональний фонд підтримки підприємництва по Хмельницькій області. Там існують кредитні програми підтримки для підприємців. Видаються вони в розмірі до 300 тисяч гривень на строк до 3 років під в середньому під 8% річних. От, кожен охочий може скористатися, отримати консультацію і підготувати відповідні документи, отримати цю підтримку за умови якби, ну, дотримання усіх вимог. Також існують програми підтримки для агросектору. Це компенсація придбання сільськогосподарської техніки, обладнання якогось. Детальніше про це можу розповісти там департамент агропромислового розвитку. От, що стосується державних програм, то це, звичайно, вже вище згадані програми 5-7-9. Консультацію можна отримати в будь-якому державному банку. От, і програми Міністерства агропромислової політики також у нас існують. Вони передбачають підтримку фермерських господарств, кооперативів, це фінансова підтримка в першу чергу. Ну і плюс компенсація придбання вартості саджанців там до 80% компенсовують. Ось, ну, в цілому також є програми держенергоефективності. От. Це так в основному. Ну, користуються на Хмельниччині цими програмами регіональними, державними? Є позитивні приклади? Так, регіональними точно користуються. Цей фонд працює і доволі успішно, і майже ну, всі, весь бюджет якби вони використовують. Ну, тобто кожного року бажаючих є навіть більше, ніж є ресурсу. А є можливості підприємців, наприклад, вони випробували програму на практиці, якісь, можливо, негативні нюанси в ній побачили? Чи є можливість такого фідбеку, ніби так, розповісти вам, щоб на майбутнє внести якісь нюанси? От є така співпраця? Так, звичайно, ну, це вітається, дуже сильно вітається, тому що зазвичай програми розробляються державними службовцями, які ніби трошки відірвані від бізнесу і реального процесу, скажімо так. Тому так, є така можливість і... Ми тільки раді таким відгукам. Ну, я так розумію, за більш детальну інформацію можна звертатись до агенції, там проконсультують, допоможуть. Так, звичайно, ми можемо проконсультувати і по державних, і по регіональних програмах, і також є багато інших можливостей, та, про які говорила, власне, пані Анна. Пані Анна, повернемося до вас. Так, на семінарі ви будете розповідати саме про банківську підтримку. Можливо, на кількох головних моментах ще зупинимося. Да, ми розуміємо, що важливим є своєчасне отримання фінансових інструментів для підтримки бізнесу. Чому? Тому що і це важливо і обігові кошти, можливо, і на закупівлю обладнання. Але, як ми, от, перш ніж анонсувати даний семінар, ми говорили про те, що для того, щоб отримати будь-яке фінансування, має бути розуміння того, для чого вони потрібні. Тобто ми розуміємо, що зараз відбулись певні зміни в економіці, і той товар, який успішно продавався раніше, не факт, що буде продаватись потім. Да, тобто повинен пройти певний період часу. Тобто зміни, які відбулися, це процес. І потрібно зрозуміти, що тут мають бути певні періоди. І не завжди можна врахувати дуже багато факторів. Так от, зрозуміти, для чого потрібне фінансування, оце є саме найголовніше. По суті, завжди важливим, от є такий трикутник, що розвиток будь-якої організації
організації, він обумовлюється трьома складовими. Перше – це люди, які працюють в організації. Друге – це цілі, за яких має досягати організація. Ну і сама організація має бути для того, щоб цей трикутник був повний. Ну і саме найголовніше – це керівник, який розуміє і який рухається до цих цілей. Тобто, якщо неправильно буде сформована місія організації, або взагалі вона не буде існувати, організація не буде відрізнятись від інших. Тобто місія дозволяє виокремити ту чи іншу організацію. І коли є чітко сформована місія, є цілі, які потрібно досягнути, формується розуміння, для чого потрібні кошти. Або для поповнення обігових коштів, або для закупівлі обладнання, для того, щоб підвищити ефективність виробництва, надати якісну продукцію. І коли ми торкалися питання банківського кредитування, саме оце і було й важливим принципом, чому буде надавати банк кредит. Тобто, якщо є розуміння, куди рухається організація, якщо є розуміння, як працює організація, скільки людей працює в організації, то, відповідно, організація буде визнаватись такою, що може бути кредитована. Причому кредити можуть надаватись або сам кредит, тобто і на закупівлю обладнання, як я вже казала, і на енергоефективні є програми, і або це може надаватись на відновлена кредитна лінія, і хочеться відзначити, що підприємці можуть звернутись до певного ряду банків для отримання державної програми підтримки за кредитну лінію 579. Це і ряд державних банків, і приватні банки так само долучились до цієї програми. І тому на семінарі ми будемо розглядати особливості роботи по цій програмі і, наприклад, будемо розглядати суму кредиту, яка виділяється певним чи іншим банком, яка є лінійка, сума лінії, так, яка виділяється, які відсоткові ставки, які умови. Оце все буде систематизовано, так як я ще є аналітиком, то в переважній частині інформація має бути завжди, щоб вона сприймалася легко, вона має бути систематизована і опрацьована. І тоді ми розуміємо, що для бізнесу дуже важливим є поняття часу, тому що час, він завжди витікає в інші складові. Або от не дарма кажуть, час – це гроші, так, для бізнесу це є важливе. От. І тому, коли інформація, чому взагалі важливі такі семінари, тренінги, тому що відбувається систематизація інформації фахівцями, які тривалий час працюють в тій чи іншій галузі. І, відповідно, за короткий проміжок часу можна отримати корисну і потрібну інформацію. Яким чином можна долучитись до семінару? В нас на сторіночці у Фейсбук анонсована подія. Ви можете зареєструватись, бізнес може зареєструватись на цей семінар. От, і, відповідно, буде долучений до даного семінару. Участь у семінарі для представників бізнесу є безкоштовна. Тому що ми розуміємо, що відбулися зміни, і, як вже я казала, що зміни – це тривалий процес, до них треба пристосуватись або адаптуватись. От, і тому ми розуміємо, що ми маємо підтримувати представників нашого бізнесу. Ми будемо сподіватися, що дійсно скористаються такою можливістю. І наш ефірний час вже добігає кінця. Давайте так разом підсумуємо. Криза – це, звичайно, труднощі, виклики, але водночас є така думка, що це і нові можливості. Які нові можливості для бізнесу Хмельниччини може відкрити ось ця ситуація, яка наразі склалася і в Україні, і в світі? Кризи, ну, слід розуміти, що кризи – це таке поняття, які кризи виникають завжди. Вони є циклічними. Є різновиди, типи криз. Але саме найголовніше – це, що було сказано одним з виконавчих директорів General Electric, ще, здається, десь в період 2000-х років, що кризи – це можливості для розвитку. І чим швидше ми адаптуємось до тих змін, які відбулись, тим швидше ми скористаємось тими можливостями, які відбуваються. І криза, вона хвилеподібна. І є два варіанти виходу з криз. Перше – це війна, а другий – науково-технічний прогрес. Так от, чим швидше будуть використані досягнення попередніх періодів, які раніше не розглядались, тим швидше буде досягнуто вихід з цієї кризи, і тим швидше бізнес буде знаходити точки для свого росту.
Так, я думаю, що криза, вона завжди стимулює до чогось, так? Тому що розвиток – це завжди вихід із зони комфорту. Я сподіваюся, що таке негативне явище, так, яке зараз у нас присутнє, воно десь спонукає, стимулює наших підприємців трошки зібратися і активізуватися, і подумати, які є шляхи для їхнього розвитку. І це, я думаю, дасть свої результати і навіть позитивно вплине на їх бізнес. Щиро дякую, що знайшли час, що завітали до нас у гості. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із керівником громадської організації «Центр досліджень та консультації» Анною Гаврилюк та Оленою Рудковською, менеджером з питань регіонального розвитку Агенції регіонального розвитку Хмельницької області. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей.